Пощадите меня, десять раундов по три минуты. Весовой категории 57,2 кілограма. І знову ми з вами в Донецьку. І зараз до вашої уваги бій на півлегкій вазі. Стас Мердов, Україна, Юніон Боксинг Промоушн. Стас Мердов представляє Юніон Боксинг Промоушн. Ну а Нікіту Лукіну, Лукіна ми вже з вами бачили. Це Віктор Плотніков, відомий боксер з Одеси. Константин Ахрій, Краматорськ. Николай Воликов, Донецк. В красный угол ринга приглашается Никита Лукин. То біля нього його тренер, колишній супротивник Стаса Мердова Юрій Воронін. В синій угол ринга приглашається Стас Мердов. Одевайтесь, снимайтесь. Вже майже все готово до початку двобою. Нагадую, що це рейтинговий 10-раундовий двобій у напівлегкій вазі. Так звана featherweight. 57 кілограмів, 153 грами. Мы готовы. Бокс. Перший раунд. Ну, як ми знаємо, мабуть, вже багато хто бачив поєдинки за участю Стаса Мердова. Це боксер достатньо технічний, з потужним ударом. Бачимо, поступається у зрості Лукін своєму опоненту. Тож зрозуміло, що йому буде краще підходити якомога ближче до супротивника і нав'язувати середню ближню дистанцію. Хоча як не парадоксально, але
Стас Мердов, не дивлячись на те, що він майже завжди має перевагу у зрості та у дистанції атаки, ми бачимо, який він високий, але чомусь він полюбляє сам поробитися на середній і не проти прийняти ближній бій. Непогано пішов вперед одесит. Закрився блоком Стас. Але, здається, один удар все ж таки там дістався мети. Бачимо, що не так агресивно поводиться Стас. Не так багато ударів завдає. Ну, зрозуміло, що перший раунд, поки що він не форсує події, більше вивчає супротивника, дивлячись на що він здатний. Достатньо швидкі руки одесита, ми бачимо, підкований боксер. Зараз через руку проходить правий прямий. Пропустивши також правий, Лукін одразу кинувся в атаку. Що ж такий завзятий боксер, який навіть, здається, спіймав кураж. Пускаючи руки, він кинувся на Мердова. Закінчується перший раунд. Досвідчений боксер – це Мykyta Лукін, 27 двобоїв провів. І хоч вистачає поразок у Мykyty, але ми бачимо, наскільки він спокушений боксер. Дійсно, він йому є чим відповісти досвідченому Стасу Мердову, послужний список якого набагато краще. Стоп! Стоп! Голову не надо. Бокс. Стоп! Стоп! Не давіть. Бокс. Мykyta Лукін, так званий джорнімен, який проводить поєдинки у багатьох містах, де він тільки не був. Майже усю Європу об'їздив. Но останнього разу він проводив поєдинок у Великобританії. Лютого він програв Полу Хайланду. Але пройшов усю дистанцію. Як я вже казав, багато поразок у Лукіна, але при цьому він жодного разу не програвав достроково. Ну і достатньо символічно те, що зараз у куті Мykyty знаходиться Юрій Воронін,
який також не програвав достроково до того моменту, поки не зустрівся зі Стасом Мердовим. Тож цікаво, Мердов може стати першим боксером, якому вдасться зупинити достроково Мікіту. Йому це вдалося у випадку з тренером Вороніна. Ну а ми бачимо, як кидається вперед одесити, причому влучає, декілька ударів пропускає Стас Мердов. При цьому він виглядає достатньо впевнено, але вимушений заткувати, пропускаючи і захищаючись. Але вже серйозний прогрес у другому раунді у Мікіти Лукіна. Дійсно, він приїхав сюди за перемогою, він хоче помститися за поразку свого тренера Юрія Вороніна. Ну, достатньо спірна зупинка, до речі, була у тому випадку. Там, на думку багатьох, погарячкував рефері. В синем углу ринга Стас Мердов, Union Boxing Promotion. Ему 32 года, чемпион СНГ и славянских стран WBC, экс-интерконтинентальный чемпион WBO. Родился в Мариуполе, живет и тренируется в Донецке. На профессиональном ринге провел 33 боя, в 27 одержал победу, 21 из них завершил нокаутом. Любимое занятие – игра на бильярде. Бачимо, який лівий боковий у щелепу, навіть ноги підігнулися у Стаса. Але він витримав. Стійкий боксер, він вже не раз це доводив. У багатьох поєдинках були в нього проблеми, іноді вони виникають. Він пропускає. Але тримає найсерйозніші бомби. Ну і що головніше, динаміту у рукавичках вистачає у нього самого. Як ви чули, з 27 перемог 21 раз він перемагав достроково. Чудовий показник. Тож його можна назвати справжнім панчером. Марик! Так, притримує Мікіта Лукін вже не перший раз, зв'язуючи дії на ближній дистанції. І вже рефері зробив йому усне зауваження за це. Проводив Мікіта Лукін і титульні двобої, проходив усю дистанцію, 12 раундів проти Арсена Мартіросяна. Тоді стояв на кону вакантний титул чемпіона Європи серед країн, які не входять до Європейського Союзу. При цьому він виступав у першій напівлегкій вазі, так званий супербантамвейт, вага суперпівня. Тож з витривалістю Лукіна все добре. Ну а ми дивимося, знову таки високий темп намагається підтримувати одесит. Постійно йде вперед, на відміну від Мердова. Вище, вище. Який практично нічого зараз не робить. Ось зараз з дальньої дистанції закинув такий правий боковий, який навіть більше схожий на свінг. Розмашистий удар. Давай,
бачимо, коли хоче Мердов, може влучити, розрахувати дистанцію, але все ж таки, мабуть, така стратегія у Стаса. Поки що він дає попрацювати опоненту, щоб дочекати свого часу. Зараз чудове право прямий проходить наприкінці цього раунду. Марк, вище бій, нічого б'єш. Начинай с нормального хода. Впереди держишь, держишь. Чуть подшаг. Весь подшаг. Чуть скорость добавляй, вот находишь. Когда ты видишь, берешь норму, не давай центр справа, когда попадаешь, у него открывается справа. Ты поднимаешь только вниз, да? Это делается. Снизу. Ты же в среднем. Ты скажешь, тут, он поднимет. И правая сюда, и вниз. В этом плане все хорошо. Ну все. Дорабатывай. Так. Так, ну, мабуть, ви чули, що підказував Юрій Воронін Нікіті Лукіну. Більше він звертав увагу на атаки по тулубусу противника. Так, під серце навіть каже пробувати. Це дійсно серйозний удар, який збиває дихання, збиває темп. Гематома зараз виникла у Мердова, але пропускався і зараз також пропускає. Ну і що не може не подобатись у діях Нікіти Лукіна, те, що він якщо влучає, одразу намагається розвинути свій успіх, намагається не зупинятись. Але тут вже вкотре грає свою роль. Все ж таки досвід Мердова, який може зв'язати дії супротивника, уходячи в захист. Але картина така поки що не дуже ясна. Четвертий раунд і Мердов все ще не включився на повну потужність. І при цьому все ж таки багато пропускає. Знову ж таки. Ще час є, зрозуміло, поєдинок 10-раундовий, є ще час щось змінити. Якщо не закінчиться поєдинок достроково, не буде такого форс-мажору у вигляді нокауту одного з опонентів, то багато що буде залежати від того, хто краще функціонально готовий до цього двобою, хто у кращій кондиції, то як буде виглядати у другій половині. Поки що все ж таки, здається, Нікіта Лукін має невеличку перевагу за рахунок своєї агресії, де і удари від нього проходили більш ефектні. Зараз правий боковий пройшов від Мердова. Этот бой обслуживает рефери Анатолий Шеменков, Донецк. Судья национальной категории. Работает тренером в Донецкой областной специализированной школе Олимпийского резерва. Девиз «Жить так, чтобы помнили завтра». Мечта иметь собственный спортзал. Просто побились, выиграли, но посыпали. А вот дальше уже все и это тут.
служить для наказа. Сейчас поднимись, подыши, а дальше не так. Неплохо. Лево, право, опять. Меньше водички, то ага. Мокнет сильно. Право. Сбоку, право снизу. Все видишь. Все хорошо. Ну, знову ж таки, чули, як підказує Юрій Воронін Нікіті, щоб він підвищував темп у другій половині раунду, тобто накатував, так би мовити. Є стратегія, є план на бій команди з Одеси. Ну, а що ж з планом на бій у Стаса Мердова? Вже не вперше так поводиться Стас Мердов. Були в нього двобої там, де він виглядав не дуже переконливо, не дуже активно він розпочинав поєдинки. Але він потім демонстрував, що може перебудуватись, знайти відмичку від захисту супротивника. Але те, що зараз коїться, ми бачимо, достатньо свіжим виглядає Лукін і просто таки ганяє Стаса по рингу. Змушений працювати на відходах Мердов. Вже вкотре намагається піймати з аперкоту Стас свого опонента, але поки що цей удар не доходить. Бачимо, на відміну цього опонента, Лукін працює більш комбінаційно. Він не обмежується одним, двома ударами. Чудово все бачить Лукін. Спрацював зараз така двійка у тулуб. Пройшла від нього. Що значить досвід? Знову ж таки, у Лукіна більше поразок, ніж перемог. Але подивіться, як він виглядає у ринзі проти досвідченого боксера Мердова, який зараз, до речі, займає першу сходинку рейтингу у Європі. Нагадую, що чемпіоном Європи у цій ваговій категорії напівлегка вага є також боксер Union Boxing Promotions Олег Єфімович. Ну, а Мердов зараз перший. Зустрічалися Мердов з Єфімовичем у такому донецькому протистоянні. І тоді переміг все ж таки Єфімович за очками у чудовому поєдинку. Ні, сюди воду писати, там повитирати. Я сам все чушу. Так, ну що ж, розпочинається друга половина поєдинку, шостий раунд. І знову ж таки, Юрій Воронін вимагає зараз від Лукіна не працювати активно, а порухатись близько хвилини, розраховуючи свої сили. Вже зараз треба думати про те, щоб розрахувати свою кондицію на усі 10 раундів.
розрахувати всі свої енергоресурси. Ну, знову ж таки, питання до Мердова. Чому він не користується ось таким моментом, коли зупинився зараз? Лукін практично не атакує. Але так намагається тримати в напрузі цю противника. Ми бачимо, зараз знову скинувся. Снімочку. Бокс. Мердову вже зараз треба думати про те, щоб працювати більш активно на перемогу. Знову ж таки, моя суб'єктивна думка, але виглядав у першій половині краще Лукін. Тому невідомо, ще як там рахують судді. Мердову кров з носу, але треба працювати. Стоп! Щоб виглядати бокс в очах суддів переможцем. А після поразки від свого одноклубника Єфімовича багато поєдинків Мердов провів. У серпні 2007-го він програв Олегу. Після того в нього була серія з 7 виграшних поєдинків. Він не зазнавав поразок, виглядав переконливо, але зараз, так би мовити, лунає для нього дзвоник. Якщо так буде і надалі тривати цей бій, то він дуже близький до поразки. І це при тому, що він високу сходинку займає у Європі. Нагадую, перший він у європейському рейтингу. Розсічення з'явилося у Мердова. Зараз дівчинка, яка виносить табличку з номером раунду, помилилися і вверх ногами тримала табличку з номером 7. Розсічення, на жаль, з'явилося у Мердова над лівим оком в результаті зіткнення головами. Як каже сам Мердов, відчув, як боднув його Лукін. Ну, здається, вдалося зупинити кров Катману. Важливо, щоб зараз ця січка не заважала продовжувати бій Мердову, в якого зараз і так не все добре. Хоча у цей раунд він починає непогано. Правий прямий перший влучний удар проходить від нього. Перший влучний у цьому раунді, зрозуміло. Ну, ми бачимо, трошки намагається перебудуватися Мердов. Вже він тримає центр рингу. Очевидно, що розмах рук та дистанція атаки набагато більша у Мердова, як я вже казав. Мікіта Лукін навіть не у цій ваговій категорії багато поєдинків провів. Ми бачимо, наскільки він менший від Мердова.
але чомусь не застосовує свій джеб, який мав би чудово проходити з дальньої дистанції, якщо б постійно джебував. Станіслав бокс тримав на дистанції супротивника, підключаючи пару праву руку, було б набагато краще. Зараз непогано він правий прямий запустив, коли втратив Лукін його з поля зору. Але ми бачимо, Лукін чудово тримає, знову ж таки нагадує, жодного разу не програвав достроково одесит, при тому, що поразок в нього вистачає. Як і його тренер, Лукін чудово тримає, в нього непоганий захист. Таке враження, що зараз Мікто якось працює без мотивації. Нібито не вистачає якогось стимулу. Що ж, як ми вам, мабуть, чули, тренер Мердова Юрій Гапон каже про те, що треба також приділяти увагу по ударам по тулубу, робити оманливі рухи, так звані фінти. І каже про те, що все ж таки перетримує в деяких моментах себе Мердов. Можна було трошки поактивніше. Стоп, стоп. Бокс. Юрій Воронін зараз підказує зі свого кута Лукіну, що він влучив і вимагає розвивати свій успіх. Ну, а Ігор Гапон каже про те, що треба вже все ж таки прокидатися Мердову. Восьмий раунд. Він тисне, він йде вперед. Чудовий момент виникає зараз у Лукіна. Знову ж таки, за рахунок багатоударних комбінацій, серійна робота від нього приносить йому успіх. Те, що не вистачає Мердову, це саме комбінації. Ми бачимо, дуже скупий на атаки, один-два удари і все. Я вже не кажу про влучність цих атак, на жаль. Що значить психологія боксера? Мабуть, Мердов все ж таки думаючи про те, що подивившись на послужний список Лукіна, не розраховував, не очікував бокс на такі протидії опонента. Так.
Кінцівку допрацьовує Лукін на прохання Юрія Вороніна. Хорошо, сейчас он хороший. Смотри, Никита, я понимаю, тебе тяжело, ему так же тяжело. Он уже ну, никакой, грубо говоря, он не может. Давай, глубокий. Так же, минуту погуляет, очень хорошо. Вот сейчас ты его потянул, еще один. Ты его сейчас очень хорошо потянул на себя. Очень хорошо. Вот, минуту. Дальше работа. Левый. Один, два. Корпус влево, правую голову, прямой либо боковой. Там хорошо проходит. Так что вот это пробивай, внимание. Понял? Да. Что-то хорошо. Вниз, вниз. Я не можу назвати Лукіна справжнім нокаутером. В нього лише дві дострокові перемоги. А ми бачимо, так непогано поставлений удар іноді проходить достатньо потужним. Панчі від нього. І знову таки тактика Лукіна. Бачимо першу хвилину. Воронін вимагає діяти не так активно, витягувати на себе Мердова, ну а потім вже підключати самому. Ось що треба Мердову, те, що він зараз продемонстрував з дальньої дистанції, правий досяг мети. У липні 2008 року тренер Лукіна Юрій Воронін зустрічався з Мєрдовим, знову таки нагадую. Ну і тоді рефері Мікі Ван зупинив поєдинок. Знову таки це була достатньо спірна зупинка, на думку багатьох. Ну і, до речі, після цього була інформація, що Мікі Ван закінчує свою кар'єру рефері, але це виявилося неправдивою інформацією. Він, можливо, просто передумав Мікі Ван, тому що я потім його ще бачив у інших двобоях. Він працював знову ж таки рефері. Ось у двобої з Вороніним чудово виглядав Мєрдов. Добре підготувався, використовував свої, то кажуть, козирі. Складні завдання ставив перед Вороніним, який більш досвідчений, більш кваліфікований боксер, ніж Лукін. Ось бачимо, яка картина зараз. Чомусь Лукін виглядає у двобої з Мєрдовим навіть краще, ніж його тренер. Все ж таки, мабуть, справа в Станіславі. Станіславі. Від нього зараз залежить хід цього поєдинку. Не працює, не боксує чомусь Мєрдов і збентежено вже виглядає його тренер Ігор Гапон. Thank you.
Фінальний раунд. Ну що ж, на нас чекає останній, 10-й раунд. Фінальна триххвилинка, від якої багато що залежить. Подивимося на дії в першу чергу Станіслава. Таки, я не знаю, що там думають судді з цього приводу, але мені здається, що зараз Мердову дуже потрібна перемога нокаутом, щоб отримати перемогу загальну. Ось зараз чудово на протиході піймав Мердов, лівий боковий від нього також влучно проходить, достатньо потужно. Де все це було раніше? Зараз ми бачимо кваліфікацію, досвід Мердова, його боксерські навички. Знову ж таки, дуже спокушений боксер, багато чого вміє. В арсеналі є багато чудових комбінацій. І зараз, при тому, що він займає таку високу сходинку, перший номер рейтингу Європейського боксерського союзу, йому дуже зараз потрібна перемога, щоб не втратити свої позиції. Не стоп! Стоп, не треба. Бокс. Так ось буває таке з Мердовим не вперше це. В деяких двобоях він виглядає просто чудово. Ось зараз це чудовий правий прямий, знову жорстко, ще один від Мердова. Треба розвивати успіх. Чудово, нарешті апрекот досягаємо ти. Може, коли хоче Мердо. Притримує зараз Лукін. Вийшов бій. Треба віддати належне Лукін, який не пропускав у цьому останньому раунді більше ударів, ніж у всіх попередніх. Зараз дуже мужньо поводиться, демонструючи стійкість, мужність. І при цьому йде вперед. Останні секунди. Стоп! Як? Бокс! Стоп! І все. Поєдинок закінчено. Розсічений Мердов. Дуже важкий поєдинок для нього вийшов. Ну і дуже інтригуючий момент на нас чекає. Це оголошення результату. Офіційне рішення суддів. Хто б подумав, що Мікіта Лукін, якого більше поразок, ніж перемог на професіональному ринзі, може завдати такі складнощі Мердову. Я просто знаю, як я заматував. Ось той апперкот, який багато разів намагався провести Мердов. Нарешті лише в останньому раунді ефектно пройшов. Ну, це розсічення, яке ми бачимо. Ну, знову ж таки, скоріш за все, з'явилося через зіткнення головами. Така маленька січечка, але кровоточення. Реально, бо ми не приїжджали. Реально. Думаю, навіть ми все добре. Дай Василіну. Василіна. Все?
Заходите еще. Стас. Да, серьезный испыт влаштував Лукин Мердову. У доброму гуморі зараз одесити знаходяться, вони дуже сподіваються на перемогу, але що там думають судді, ми зараз дізнаємося. Судді виставляють слідуючі оцінки. 93-98, 96-93, 97-95. В цьому бою перемогу по очкам одержав Мykyta Лукин. Рішення суддів, багато глядачів у залі, у спортзалі, дружба, згодні з таким рішенням. Ну що тут поробиш, це професіональний бокс, таке буває. Мykyta Лукин продемонстрував свій характер і професіональний бокс.